15 листопада дві російські ракети поцілили у трансформаторну підстанцію у Кропивницькому районі. Місцеві жителі показують наслідки прильоту. Волною сюди пішло воно. Стріляли ж на підстанцію, а волна сюди прилетіла. Все, взагалі шатається, тут повилітало. Звуки обстрілу були гучними, а от наслідки, на щастя, незначні. З пошкоджень цивільних будівель лише вибиті вікна у сараях та пошкоджений шифер на даху. Відновлювальні ж роботи на трансформаторній підстанції тривають. Об'єкт трансформаторна підстанція, на якій зараз ведуться відновлювальні роботи. Що позитивно, що енергетики, маючи високий рівень кваліфікації, змогли оперативно і надзвичайно швидко зробити відповідні переключення, і населення практично не відчуло по всій області проблематики з електропостачаннями. Влучання не вплинуло на роботу підприємств області. Транзитні поставки електроенергії через Кіровоградщину теж працюють у звичайному режимі. Однак влада закликає жителів продовжувати економити електроенергію, аби не збільшувати навантаження на об'єкти критичної інфраструктури. Марія Матюнькіна, Юрій Карпалов, телевізійні новини CBN.